Суперкубок України між командами Шахтар Донецьк та Вріполь. Сезон 2010-2011 в українському футболі розпочинається на славутій арені у місті Запоріжжі, дуже затишному і місті, і стадіоні, на домашній арені Запорізького Металурга. Безперечно, це свято для Запоріжжя. Зараз швиденько склади команд, які вийдуть на футбольне поле. Потім поговоримо про все інше, тому що зараз розпочинається церемонія відкриття. Уже склад Шахтаря. 30-й Андрій П'ятов, 33-й Дар'я Осуна, 36-й Олександр Чижов, 44-й Ярослав Ракіцький, 26-й Разван Рац, 3-й Томаш Хюбсман, 7-й Фернандіньо, 8-й Жадсон, 10-й Віліан, 20-й Дуглас Коста, 21-й Олександр Гладкий. Це минулий трофей залишився на вічне зберігання у київського Динамо, який виграв цей трофей. Клуб, який виграв цей трофей 4 рази минулого року, команда перемогла Полтавську Ворську і здобула цей трофей. От він на ваших екранах. Дуже симпатична така чаша. Інтер, суперкубок. І зараз до вашої уваги склад Таврії. Отже, у воротах перший номер Максим Старцев, 3-й Микола Кашевський, 8-й Андрій Корнів, 9-й Олександр Ковпак, 11-й Антон Монахов, 19-й Ілля Галюза, 22-й Жарко Любенович, 27-й Денис Голайдо, 28-й Максим Фощук. Танеться, побачимо, як воно буде. А тим часом біля лави запасних Сіврополської Таврії у нас Олександр Сукманський. Олександре, тобі кілька слів, а тим часом розпочався поєдинок. Ракійський, два центральні захисники, подача. Здається, виграти другий поверх зараз Монахову. Ну, Гренадеру, який практично все знімає у власному штрафному майданчику. Дуже впевнено грає головою. Антон Монахов у цьому компоненті він може дати фору будь-кому. Зараз немає положення поза ворота. Гладкий пробиває! 1-0! Зараз помилка захисників Сімферопольської Таврії. Фантастичний гол забиває Олександр Гладкий. Ну що ж, вітаємо Донецький клуб з тим, що до сьогоднішнього поєдинку. Тут просто шаленіють болівальники. Справді, Олександр Гладкий – найкращий бомбардир міжсезоння у складі чемпіона України. Щоправда, забив свої 4 м'ячі він у одному матчі і у складі одного клубу. Подивіться зараз, яка передача хороша. Гладкий вбіг у зону. Ну, проблема. Все-таки проблема захисників у Таврії. Так і не вдалося її вирішити повністю Пучкову. Про це ми поговоримо зараз докладніше. Є для цього, безперечно, якраз нагода. Справа в тому, що два захисники, Слободан Маркович та Саша Джурічич, вони дискваліфіковані. Так само команда грала і в Кубку Інтертото. Тим часом зараз м'яч у Гладкого, виступного майданчику робить, просить Гладкий, Дуглас Коста. Пролітає повз м'яч, Ілля Галюза підібрав м'яч, але проблеми дуже серйозні в обороні. Дуже легко, дуже швидко, динамічно. Ліліан з м'ячем 1-1. Обігрує зараз суперника, подає на Дугласа Косту. Коста скидає на Срну. Срна у штрафному майданчику. Прибирає м'яч від себе Срна і стріляє у сектор. Швалець на своїй половині поля, не особливо пресингуючи суперників. Зараз Голайдо отримав м'яч, пробиває Голайдо! Чому претензії до Галюзи? Тому що центр поля, ну виграти, знову ж таки, я повторюся, що виграти центр поля у Шахтаря дуже складно. Зараз Ковбак! Штрафному майданчику пробиває Ковбак! Ой, момент який хороший зараз. Ось який передач, який пас віддав зараз Олегу Менюк. Переправляється м'яч на Гуменюка. Гуменюк переправляє і рахунок стає 1-1. 1-1. Подивіться, щось несамовите тут коїться зараз на лаві запасних Сімферопольської Таврії. Максим Фещук забиває м'яч. Максим Фещук забиває м'яч у ворота Донецького Шахтаря у цій ситуації. От бачите, знову дуже груба помилка. Не допрацював Рад. Зовсім не допрацював Рад в цій ситуації. Подивіться, Голайдо кидає м'яч. Передача від Ковпака на дальню стійку. Гуменюк перестрибує Раца. Переправляється м'яч. Немає положення поза грою. Немає положення поза грою. Ракіцький даремно піднімає руку. Ковпак. Гуменюк дуже здорово зіграв Гуменюк. Дуже здорово зіграв Гуменюк. І вже з близької відстані не добіг до кінця Ракіцький. Бачите, тут оці радість Сергія Пучкова. Ну, несамовита радість чемпіона Радянського Союзу у складі Дніпропетровського Дніпра. Але рахунок стає 1-1. Ну що, ну ви знаєте, Разван Рац як наслідок помилився і отримав жовту картку. Ну от бачите. Підказував там своїм партнерам купніше і трішки ближче до воріт. Треба стати. І мене склалося враження, що це, ну скажімо так, заготовка, одна із заготовок від Таврії. Оскільки... О, гол забиває зараз Донецький Шахтар. Я перепрошую Григорію, але тим часом Жадсон забиває. Дуглас Коса зараз помчався правим флангом, і ви знаєте, мені згадався знову ж таки фінал Кубку УЄФА. Тоді на місці Коста був Дар'я Срна. Я хочу сказати Григорію, оце от награна комбінація вже від Шахтаря. Пам'ятаєте, який? О!
забили. Другий гол у ворота Бременського Вердера, футболіста Шахтаря. Тоді Серна прострілив. Передача пішла з флангу на Жанцу. На Жанцу знову ж таки опинився у тому місці, де він і мав би бути. Дуже легко пройшов зараз Дениса Голая до Дуглас Коста. Передача і в дотик Жанцом переправляє м'яч у сітку. Ну що ж, 2-1. 2-1 Григорію. Награна комбінація від Сімферопольської Таврії, але знову сімферопольцям потрібно зараз відігруватися. Він і роздає, і сам атакує, і все робить просто. Зараз передача на Рата, Рат у штрафному майданчику на лівому фланзі. Прострілює, і тут пролітає повз м'яч Вільян, дожене м'яч Дар'я Осерна. Не наздогнав м'яч Дар'я Осерна. Зараз дуже легко втік, зараз знову передача глибока до лінії штрафного майданчика. На правому фланзі Вільян проти Кашевського, дуже легко походить Вільян суперника, віддає під удар. Жадсон віддає на Гладкова. Гладкий, немає положення подорожі, Гладкий б'є. Жадсон далі, немає тут порушення правил. І знову немає порушення правил. Фернандіньо. І все-таки вийшли зараз. Власне, не вийшли. Удар зараз Серний. І хто вийде? Ну і лунає свисток про закінчення першого тайму. Вільян. Фернандіньо з м'ячем зараз. На лівому фланзі подача на дальню сійку, і рахунок стає 3-1. Олександр Гладкий, якому не пощастило наприкінці першого тайму, бо мав він два фантастичні просто шанси для того, щоб забити, але тоді не пощастило. Зараз він проявив своє гольове чуття і на дальній стійці замкнув передачу Фернандіньо. Ну і варто відзначити також пас Фернандіньо, який просто наче рукою викинув м'яч на дальню стійку, де Гладкий спокійнесенько приправив м'яч, слідкує. Немає тут положення поза грою, бачимо дотик пас. Біляна, Фернандіньо дивиться, подає, і Гладкий програє зараз єдиноборство Голайдо. Немає Кашевського, якому м'яч закинули за голову. І бачимо, тут Гладкий спокійно переграє старцева. 3-1 на користь Шахтаря. Чекає від опіки. Передача на лівий фланг на Біляна. Вілян може війти в штрафний майданчик. Вілян входить до нього, обіграє зараз суперника, пробиває. Старцев всіх згрупуватися, ближній кут пробував Вілян. Любенович і той ледь не організував атаку. Фернандіньо у штрафному майданчику. Фернандіньо дотик намагався пробити, пробив у ногу Монаху простріл. Нікого немає у штрафному майданчику. Серна. Серна накидує на Гладкого. Гладкий у штрафному майданчику зупиняє м'яч, розбирається. Ну подивіться, ну як так можна? Дали прийняти, розвернутися. І просто пощастило, що м'яч не попав на ногу, як слід Олександру Гладкому, інакше був би хет-трик. Ми бачимо зараз і пана Куніцина, і пана Фірташа. Подача від Голайдо, м'яч прилітає до рук Андрія П'ятова. Хороша подача, але намагається грати в організаторську гру. Немає положення поза грою у Серни, немає! Передача, і що зараз? Вільян 4-1. Не було у Серни, положення поза грою не було. Був офсайд у іншого футболіста Шахтаря, зараз нам покажуть повтор. От в мене таке враження, що не було. Зараз будемо дивитися точно повтор. Вільян забував вже у порожні ворота. 4-1. А ну дивимося епізод. От бачимо, що положення поза грою тут є. А у Серни немає положення поза грою. А з м'ячем то Серна. З м'ячем Серна, і він не в офсайді. Тобто абсолютно чистий гол. Жадсон віддав передачу. Пропустив м'яч Гладкий. Пропустив правильно. Тому що якщо б він зачекав м'яч, от бачите, кількома секундами раніше був приблизно такий самий епізод. Монахов віддає назад на Дугласа Косту. Юс Адріано, Коста, спокійний несенький, без ніяких проблем, тікає від суперника, забігає раз. Можна віддавати передачу, раз, м'яч на лівій нозі, пробиває раз поруч зі стійкою під м'яч. І прокинний двір вже влаштували. Це організовувати, йому простіше зіграти. Грає от в організаторських діях, але при цьому намагається не помилятися. Зараз передача на Рата, виходить Старцев, і зараз гол, ще один буде. Луїс Адріано забуває, 5-1. Куди побіг Старцев, мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло. Розхитали оборону Таврії зараз футболісти Шахтаря, це без сумніву, але і Старцев, ну, прочитав він цю ситуацію, але і передача на Раце була дуже хороша, і швидкість у Раце дуже сильна. І подивіться, спокійнесенько, помилка Старцева. Починає нервувати вже голкіпер, ну, розуміє він, що оборона грає не так, як потрібно. Не в тому стилі, в якому мала б грати. Ну і тут вже просто розірвали. Динамо на початку сезону, але врешті-решт команда закінчила сезон не дуже хорошим. Тож, можливо, це дасть можливість далі себе реабілітувати. Фернандіньо під удару Адріано. Адріано 6-1. 6-1 для Шахтаря. Луїс Адріано робить дубль.
від Бристоль Таврії просто в шоці. Стартер там, що я міг зробити в ситуації? Немає офсайду, немає, немає, помиляється Курілов, який затримує грі Фернандіні. Фернандіні все зробив як слід. Ми бачимо, що тут також дуже вдало зіграв і Тейшейра, подивіться, бачите, ніяк не може заспокоїтися Тейшейра. Рад. Рад, далі з м'ячем, Рад, б'є Рад 7-1. Рад свого досягнув. Рад свого домігся, і він заробив повністю цей гол. За другий тайм я хочу привітати його, хочу сказати, що він був одним з найкращих у складі Шахтаря у другому таймі. Дивіться, тут як просто, як діти бавляться вже футболісти донецької команди. Разван найкращий у складі Шахтаря у другому таймі. Найкращий. Знаєте, ну і тут голайди, ну примітивно якось це все робилося. Ну і пробив. 20 копійок заробив у цій атаці. Разван Рад. Один. Волочецьк вже ніяких емоцій, окрім от догори здіння того великого пальця руки. Я так розумію, говорю, що і на лаві запасних Шахтаря також емоцій вже особливих немає. Так, але можу вже сказати, що черлідери, дівчата вже приготували герб Шахтаря для того, щоб виносити його на поле пресаташе Прем'єр Ліги. Андрій Палаєв тут підходить і з технічними працівниками Шахтаря узгоджує всі нюанси, які можуть виникнути під час процедури нагородження. Тобто всі вже чекають одного того моменту, коли піднімуть кубок над головою. Ну а тим часом пролунав фінальний свисток Андрія Шандора. Ну що ж, донецький Шахтар, забивши 7 м'ячів у ворота Сімферопольської Таврії, у матчі за Інтер-Суперкубок України святкує перемогу і здобуває трофей. Перший трофей сезону 2010-2011. Таврія, ну що, поклюпавши голови, хлопці, всі програють, потрібно триматися, потрібно якось стримати емоції, сезон довгий. Ну а це переможці. Вболівальники Донецького Шахтаря, тело яскраво. Ну, зараз показує Дар'я Сарна, що давай, вискакуй туди, вискакуй. Ну він каже, ні, тут ще сезон попереду, можна і зламатися. Ну і от, Дар'я Сарна, салют. Свято у Запоріжжі на честь Донецького Шахтаря. Багато говорилося про те, що чи варто робити, проводити такі от матчі. Варто. Подивіться, яке свято, яке щастя. Яким настроєм вступає у сезон команда Мірча Луческо. І Мірча Луческо пританцьовує Мірча Луческо. Я думаю, що він не танцював от з часу перемоги Кубку УЄФА. А тут пританцьовує. Дуже добре організована трансляція цього поєдинку. Ну, мені залишається лише сказати, що футбольний сезон України 2010-2011 років розпочався. Розпочався дуже яскраво. Я хочу подякувати моїм колегам Григорію Палію та Олександру Фокмацьку, які сьогодні допомагали мені в організації коментування цього поєдинку для вас. Подякувати всім, побажати всього найкращого. Для вас працював Ігор Циганик. На все добре.